Лікарня імені Мечникова продовжує отримувати новітнє обладнання від обласної адміністрації. Цього разу це 8 надсучасних апаратів штучного дихання. Вони кардинально відрізняються від старих, як айфон від мобільника на кнопках, кажуть реаніматологи. На це та інше обладнання для медзакладів Дніпропетровщини цьогоріч пішло 140 мільйонів гривень. Загалом для області закупили 50 одиниць спеціальної техніки. Тим часом нові апарати у лікарні імені Мечникова уже встановили. Особливість – це сучасне програмне забезпечення, це сучасні режими вентиляції. Можна будь-якої длительності підібрати режим вентиляції. І пацієнту практично будь-якого віку, від маленьких дітей до взрослих і до пожилих. З множественними переломами ребер, з ушибом легких, з пацієнти, которые были оперированы на легких. Аппарат, который считает и объем легких, и подогревает смесь. Александр, он получил травму в чумаках в этом резонансном ДТП. Неделю не приходил в сознание. Сейчас появился маленький уровень сознания. Он на аппарате искусственной вентиляции легких, нейротрахеостома. И дотрагивается, аппарат сразу срабатывает. Аппарат снабжен целым рядом датчиков, которые анализируют состояние дыхательной системы пациента и подстраивают функцию аппарата под состояние больного.